Слава оборонцям України, слава Збройним силам України. Сьогодні 1 червня, субота, наступні три інформаційні години на 24-му каналі. Буду з вами я, Ігор Гаврищак. Щось ворог знову-таки здійснив масовану комбіновану атаку по території України. У ніч на 1 червня цього року російські окупанти завдали потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України, застосувавши ракети повітряного, морського та наземного базування, а також ударні БПЛА типу «Шахет-131-136». Усього ворог випустив 53 ракети різних типів та 47 ударних безпілотників. Як ви бачите, було знищено 30 крилатих ракет класу Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 1 крилату ракету «Іскандер-К». З 47 безпілотників, які летіли на нашу територію, 46 було ліквідовано. Майже 100% результат. Якщо окремо говорити про безпілотники, то наші боги неба вже дуже вправно і вміло навчилися збивати саме шахеди. Чому кількість ракет не збита 100%. Про це казав речник повітряних сил напередодні, ще 2 дні тому, Ілля Євлаш. Просто банально нам фізично не вистачає ППО. Тобто того засобу, про який наша влада регулярно тисне, говорить, веде перемовини з нашими союзниками. На жаль, лише після таких от масованих ударів і в першу чергу, звісно, що це зараз Харків, Харківська область. Нагадаю вам, вчора в Одесі зустрілися міністр оборони Німеччини Пісторіус з міністром оборони України Умєровим. І окрім того, що пообіцяла нам Німеччина новий пакет військової допомоги у розмірі 500 мільйонів євро, також вони сказали, представники Німеччини, що Україні вони нададуть ще один комплекс, нагадаю, комплекс, не установку, не частину, а повний комплекс системи Patriot. Це дуже добре, тому що саме Patriot і тільки Patriot може працювати проти всіх балістичних цілей, які летять в повітрі з боку Російської Федерації. Ну, в першу чергу, це є балістика. Що ж, якщо говорити про ракетну атаку, то у ніч на суботу ворог атакував енергооб'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. Через атаку росіян у Польщі підняли в небо авіацію. Про це повідомляють оператор командування Польщі в джерелі Твіттер. Попереджаємо, польська авіація та авіація союзників активна, це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни. Ну от, власне, про це ми і говорили, про те, що Польща регулярно підіймає свої винищувачі. І знову ж таки повертаємося до теми обговорення, що Польща, а також і Румунія, теоретично, про це зараз проговорять на зустрічах, могли би закрити частину неба над Україною. А саме ми говоримо про захід нашої країни. Таким чином ми могли би компенсувати нестачу ППО, які нам так важко і так натяжно надають наші союзники. Ракетна атака, вона, я вам сказав, в якій області відбувалася, що відомо, що в Франківську рятувальники ліквідували пожежу, спричинену обстрілом. От сьогодні ворог вкотре завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури області. В результаті влучання виникла пожежа площею 400 метрів квадратних, яку рятувальники оперативно ліквідували. Постраждалих немає. До ліквідації пожежі було залучено 101 людину особового складу ДСНС та 33 одиниці техніки, а також розгорнуто пересувний пункт управління в області. Ну от в області вкотре закликають мешканців не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу. Відразу ДТЕК повідомляє, що Росія атакувала теплоелектростанції ДТЕК. І знову вкрай важка ніч для української енергетики, повідомляють представники компанії. Ворог обстріляв 2 наші ТЕС. Серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Це вже 6-та масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за 2,5 місяці. Спочатку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад 180 разів. За цей період від обстрілів на станціях 51 працівника було поранено, троє енергетиків загинуло. Нагадаю вам, що, очевидно, мова йде, це не секрет, так, є там Бурштинська теплоелектростанція, і це вже не вперше ворог
по ній намагається влучити і розтрощити. Також ракети летіли в Вінницьку область. І голова Вінницької ОВА Сергій Борзов повідомив, що у ніч на суботу у Вінницькій області через падіння уламків збитого ворожого дрона зайнялась пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. У Запоріжжі було перекрито рух транспорту через Дніпровську гідроелектростанцію. Про це повідомила і патрульна поліція Запорізької області, і голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Цитуємо. Обій здійснюється через арковий міст острова Хортиця, а також через Нові мости та Хортицький район. За словами Федорова, вночі росіяни масово атакували Запоріжжя. Поцілили в один із об'єктів енергетичної інфраструктури, є руйнування. Пошкоджені понад 20 житлових будинків та закладів соціальної сфери. Люди, на щастя, не постраждали. Російські війська також увечері 31 травня атакували одеську припортову інфраструктуру. Поранення отримали двоє людей. Про це повідомляє голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Цитуємо. Увечері ворог атакував Одесу попередньо балістичною ракетою з касетними боєприпасами. Ціллю російських терористів стала припортова інфраструктура. Осколкові поранення отримали двоє людей – 28-річна дівчина та 37-річний чоловік. За даними голови, потерпілих госпіталізували у стані середньої ступеня важкості. Що треба варто сказати? Що це вже не вперше терористи, ці от негідники, аби не сказати іншими важчими словами, використовують саме касетні боєснаряди по цивільній інфраструктурі. Ми вам неодноразово демонстрували кадри, де просто берег Одеси, де ходять люди, де є якісь кафе, де є якісь звичайні житлові будинки, просто накриває ракетою. І незвичайною ракетою, бо розуміли, касетний боєснаряд, він розривається в повітрі і розкидує сотні боєприпасів, таким чином вражаючи більшу кількість людей. Ну, якщо говорити про те, що ж відбувалося на болотах, то Росія трішки тоне. А саме є столиця цієї країни формування Москва. Суть у тому, що це такий от бумеранг. Пригадуєте, 6 червня рік тому вони підірвали нашу Каховську ГЕС і хотіли затопити весь лівий берег в першу чергу. І частково їм це вдалося. Так от, росіянці пишуть, що тільки в Москві, вслухатись, потоплено орієнтовно 40 тисяч машин. По всій області гине їхній врожай. Збитки на десятки мільярдів їхніх тих рублів. От ви бачите кадри, як автівки просто під водою. Небесна канцелярія або ці світлих сил, вони допомагають оборонцям світу цього добра і, в першу чергу, Збройних сил України, вимітати, вичищати з землі всю нечисть. Це не злорадствування, це не потіха, це факт, який я зараз бачу на своїх екранах. І так от топить столиця агресорки. Окрім цього, що так гарно машинки плавають, бачимо, вони зуміли їхні технології Росатом зробити так, щоб машини не лише їздили, але й плавали. Крім цього, в них були трішки бавовни, пройшлося по метро. Тому що там сталося задимлення і вибух. Люди виходили пішки тунелями, ось ви бачите, паралізовано рух. З метро від людей масово надходять дзвінки до екстрених служб. На місце приїхали машини швидкої допомоги або приплили, як ми бачимо, очевидно, напевно, плили. Відповідно, з'ясовують. Цілком можливо, і я би хотів цього, знову ж таки, аби це була робота рук наших партизанів. Паралізовувати будь-який рух, демонструвати ворогу, що ми можемо діставати до їхньої будь-якої інфраструктури. Якщо ж говорити загалом про удари по території Російської Федерації, а це тема номер один останніх днів, однозначно, на жаль, через те, що, власне, в Харкові відбуваються жахливі речі, прилітають усі види ракет, Харківська область повністю обстрілюється, певні населені пункти знищуються, такі як Липці і Вовчанськ. Про це сьогодні буквально через хвилин 5 будемо говорити з нашим кореспондентом з Харкова Анією Черненкою. Але що варто знати по ударах по території Російської Федерації? Може, є нюанс, тобто ми можемо бити по території Російської Федерації, але є нюанс. Рішення Сполучених Штатів дозволити Україні удари американською зброєю по військових цілях у Росії не поширюються на далекобійні ракети «Етикамс». Про це розповів директор з питань Європи Раді національної безпеки Білого Дому Майкл Карпентер. Представник Білого Дому підтвердив, що дозвіл США вже є чинним і діє та покликаний дати можливість українцям
протидіяти вогню з російського боку за допомогою американської зброї. Цитуємо. Це не стосується «Атакамс» для ударів великої дальності, бо це зроблено для того, щоб дати Україні змогу захистити себе. І саме це спонукало президента США протягом усієї цієї війни давати Україні можливість захищати себе, зауважив він. Карпентер нагадав, що США з плином повномасштабного російського вторгнення намагались надавати Україні пріоритетні засоби – від протитанкових ракет «Джевелін» до систем протиповітряної оборони. Про те, що дозвіл не стосується ракет «Етикамс», раніше також писало видання «The Wall Street Journal». Ну і Володимир Зеленський, президент України, прокоментував. Глава держави утримався від деталей стосовно цього питання і хоче побачити, що відбудеться на практиці. Україна дійсно отримала дозвіл від Сполучених Штатів Америки на обмежені удари американської зброї по території Російської Федерації. Про це сказав президент України Володимир Зеленський на прес-конференції учасників третього саміту «Україна-Північна Європа» у Стокгольмі в п'ятницю 31 травня. Цитуємо. У нас був меседж від американської сторони. Рано вранці сьогодні я отримав це повідомлення від моїх військових, сказав глава держави. Зеленський зазначив, що не може розкрити деталі стосовно цього питання і хоче побачити, що відбудеться на практиці. Але те, що в будь-якому випадку це є кроком уперед до цієї цілі, яку ми обговорювали раніше, аби уможливити для нас захист наших людей, захист людей, які живуть у населених пунктах біля кордону. І станом на сьогодні це все, резюмував президент України. Ну, загалом, знаєте, заява представника Білого Дому, що, мовляв, Байден постійно дає змогу захищати себе. Я хочу нагадати Білому Дому, що півроку, навіть більше, ніж півроку, ми не отримували нічого для захисту себе. Не для ударів по території Російської Федерації, а, власне, захищати свої домівки. Власне, наші Збройні Сили України не мали змоги втримувати Авдіївку саме через брак, і це офіційно казав згодом Білий Дім, з Авдіївки довелося нашим оборонцям-героям вийти, тому що ми банально не мали чим, тобто снарядів артилерійських 155-го калібру, в першу чергу натівського стандарту, та й радянського стандарту 152-го, ми не мали змоги бити по колонах і тилу ворога, аби вони не могли заходити, сунути і сунути на Авдіївському напрямку. Нагадаю вам, що саме Авдіївку вони взяли просто таке навалою, просто постійними штурмами, постійними м'ясними штурмами. Лічити живу силу, яку вони втратили, зайве, особливо північніше від Авдіївки, там є Авдіївський коксохімічний завод, там просто в свого часу наші оборонці казали, що от паркан, який огороджує цей завод, просто застелений в кілька рядів трупами росіян. Їх було, могло бути більше, і одиниці з них могли не дійти до коксохімічного заводу, якби в нас було озброєння. Про озброєння ми ще поговоримо, хто що дозволяє, хто дозволяв, а потім передумав, тому що дядько Сем сказав, що не можна цього робити, про все згодом розповім. Зараз, як я і обіцяв, з нами наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Ви знаєте, так. Вибач, та, Аню, я напередодні, не цієї ночі, попередньої дня, я знаю, що мінімум 5 ракет С-300 пролетіли по Харкову. Розкажи наслідки цієї жахливої атаки і, звісно, що якою була сьогоднішня ніч. Я хочу сказати, що у нас продовжуються пошукові роботи, зокрема в Новобувацькому районі, про який ви згадали, коли накрили 6 ракетами С-300 з Білгородщини по звичайному спальному віддаленому від центру району і розбили в тому числі житловий будинок, в якому було багато людей. Сьогодні повідомили нам рятувальники, що вже 7 загибла людина, 7 тіло дістали з-під завалів і ще попередньо можуть бути кілька людей, 2 людей під завалами. Тобто пошукову рятувальну операцію згортати її не можуть, не будуть, поки не знайдуть останнє тіло. Хочу сказати, що це дуже важка робота і для рятувальників, і для правоохоронців. Чергове це підкреслю, тому що, ви знаєте, вчора мене дуже шокував факт, який оприлюднили правоохоронці, про те, що 5-й поверх, там жило кілька родин, і від удару вибухова хвиля, вона просто відкинула людей з квартири, і тіла знаходили не тільки під завалами, а знаходили і біля сусіднього будинку, тому пізнання дуже важке буде. Треба буде задіювати ДНК-лабораторію, на жаль. Ми мусимо говорити про такі страшні подробиці, тому що, щоб просто розуміли, наскільки рідні переживають цю біду, це трагедія.
трагедію, біду, наскільки важко працювати на місцях, от людям, які задіяні в цих пошукових, в опізнавальних роботах. Просто подякувати другим і щирі співчуття висловити першим всім близьким, які досі чекають от що знайдуть ці тіла. Тому продовжую, вже добу триває ця пошукова операція, розбирають завали, роботи складна. Бо цегла засипалася, конструктиви вони такі небезпечні, скажімо так, для робіт, тому ювелірно розбирають наші рятувальники, які задіяні до цієї роботи. Це щодо Харкова. Я, до речі, хочу сказати, зранку, на жаль, ми вже чули звуки вибухів. Це донеслося до нас з прикордоння, бо зараз, на жаль, ми говоримо про пуски чергових кабів по північній частині Харківщини і, сподіваюся, обійдеться без жертв значних руйнувань, але тривога, стан потенційної тривоги, він у нас з маленькими зараз дуже перервами по Харкову діє. Якщо ж говоримо про Вовчанщину, то взагалі там перерви в тривозі немає вже з 10 травня, з початку наступу, поновлення наступу на нас. Я не можу не сказати сьогодні, не розповісти про Балаклію. Я думаю, вже трошки ви говорили про це в ефірі, бо сьогодні 1 червня, День захисту дітей, знаєте, я сьогодні згадувала, як до повномасштабного вторгнення ми щораз так будували день, щоб встигнути показати, зняти все. Дуже багато було подій, дуже багато було рекордів, як і індивідуальних, так і масових, дитячих, так, колективи, діти, такі творчі, спортивні рекорди завжди були. На жаль, зараз ми про це не говоримо, говоримо про те, що сьогодні о 5 ранку у нас 8 постраждалих діток через ракетний удар по Балаклії, по приватному тамтешньому сектору. Він переходить з приватного сектору в таку відпочинкову зону, і там в будинку попередня інформація була, що жили двоє родин, у кожній з яких четверо діток. Зараз трошки інформацію маємо оновлену, що це одна родина, до якої приїхали гості дітьми, і, на жаль, от постраждали діти. Також була попередня інформація про те, що жінка одна є вагітною, але зараз дякую колегам Суспільного, які щойно опублікували інформацію, що ця інформація не підтвердилася, що це була попередня інформація. Тобто ми зараз маємо підтверджену інформацію, що Іскандер К близько 5-ї години по приватним будинкам, які вигоріли вщерть, дуже великі руйнації, місцева влада показала відео з того, як ліквідували ці пожежі. Але по факту у нас 8 постраждалих діток від 2 до 17 років. Всі вони в стані середньої важкості і дорослі четверо. Окрім однієї дитини, в якої гостра реакція на стрес, тут дуже великий переляк через цей удар. На щастя, всі живі і вірю в те, що медики допоможуть так, щоб якомога швидше підняти на ноги, щоб якомога швидше вони повернулися до свого життя, але в життя до свого повернутися вже в тому форматі, який воно було, на жаль, неможливо. Повторюся, будинки згоріли, будинки знищені вщент. Чому били по Балаклії, по приватному сектору, у мене зараз просто немає жодного пояснення. Можливо, вони знову от поновлюють тактику, коли б'ють по якимось відпочинковим зонам. Я думаю, за годину, за кілька годин їхні пабліки, телеграм-канали знову будуть рісніти цією інформацією про те, що вони там знову повбивали якихось найманців чи знищили чергову базу НАТО, але насправді от на відео добре видно для тих, хто не знає, яка Балаклія, що це приватний сектор, що це поруч ліс, що це дійсно красива, спокійна, тиха відпочинкова зона, де мешкала родина і от її гості. Ще раз підкреслю, 8 поранених дітей 1 червня. І така статистика у нас зараз, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення вже 93 дитини загинули і більше 300 діток, які отримали травми, отримали поранення саме через обстріли, через війну, через дії Росії от у нас на території України. Я сьогодні, ви знаєте, от готувалася розповідати трошки про інше. Вчора в Харкові в області пролунали останні дзвоники, але, на жаль, оперативна ситуація, вона диктує своє. Ми вимушені говорити про те, що відбулося, про те, що постраждали, але попри те, я хочу сьогодні показати, як харківських школярів в Харкові продовжує жити і вчитися 60 тисяч учнів. І загалом, якщо ми говоримо про учнівську таку родину Харкова, це близько 110 тисяч решта от
поза 60 тисячами, вони вчаться за межами області, вони вчаться в інших країнах, але все одно відвідують українські харківські школи. Зараз ви бачите 11 клас, який вчиться в підземній школі, в тій школі, яку збудували буквально місяць тому, і сьогодні от перший випуск двох класів 11-класників. Чому дівчата плачуть? Тому що вони згадували оцей місяць, свої 11 років навчання, вони прощаються зі школою, це і світлі, і такі трошки сумні емоції. Я думаю, кожен, хто згадує свій випускний, свій останній дзвоник, от такі ж емоції, вони були поєднані. Але знаєте, от з ким ми поспілкувалися з дітьми вчора в підземній школі, в метрошколі, це єдина можливість вчитися за партами, і це єдина можливість отак бути поруч зі своїми однолітками, вийти до парт, вийти з-за парт до шкільної дошки. І діти дуже вдячні за те, що вони все ж таки отримали цю можливість, бо більшість з них говорить, що не сподівалися, що вдасться, так, що вони закінчать школу і почують, як і решта діток харківських, останні дзвоники в своїх гаджетах. І ви бачите, такі милі панди, це те, що подарували на закінчення школи випускникам, просто такий пам'ятний символічний подарунок. Тому мені дуже хочеться, щоб от наші глядачі побачили, як це вчитися в Харкові, коли кілька всього місць є для навчання. До речі, хочу сказати, що ще одна станція метро має поповнитися класами метрошколи. Про це повідомили в департаменті освіти міської ради. І також за літо великий план збудувати ще кілька підземних шкіл, щоб з вересня, з жовтня за партами сиділо якомога більше діток. Бо зараз, напевно, десь тільки 3% тих дітей, які вчаться в харківських школах, вони мають можливість отак от навчитися за партами. Ну, власне, давайте послухаємо цей останній дзвоник, який вчора пролунав, і одну з випускниць, яка поділиться своїми емоціями. Ще хочу показати вам місце, яке ще 2 дні тому воно було місцем зосередження дітей, підлітків, молоді, спорту, не знаю, навіть мистецтва. Але, на жаль, його розбили атакою по Малодонилівській громаді. Це кінно-спортивний клуб, це частинка університету, який вчить в тому числі ветеринарів. Ви зараз бачите споруду, яка є пам'яткою архітектури кінця 19-20 століття. І на жаль, вона повністю знищена. 2 прицільні удари ракетами по цій території вигоріло, але, на щастя, немає постраждалих людей, немає постраждалих тварин, бо їх встигли евакуювати, бо це не перший удар по цьому освітньому закладу. Чомусь росіяни зробили його мішенню і спочатку били територію університету, а вже от потім розбили і цей манеж. Чому теж сьогодні саме говорю про нього, хоча минуло кілька днів після удару і знищення? Тому що це теж зосередження такої дитячого підліткового життя було, де вчили дітей безкоштовно, і була іпотерапія, діяв кінний театр, так само дуже такий цікавий. Ви зараз бачите от медалі, які кубки медалі, які дивом збереглися, бо просто рятувальники змогли не допустити вогонь буквально до кількох приміщень з цього кіноспортивної школи, з кіноспортивного клубу, але решта, на жаль, знищена. Там було 30 коней, і ви знаєте, от їх евакуювали, тому що була загроза ще ударів буквально кілька днів тому, коли після першого удару вивезли їх. Коні здебільшого теж були евакуйовані з якихось гарячих точок, з Вовчанська, з інших територій. Так само тут діяв такий невеличкий притулок для собак, яких привезли з Бахмута, з того ж Вовчанська, Вовчанщини. І от вже собак рятували вночі. Місцеві просто працівники, люди, які от для яких кінний клуб є просто їх віддушиною, їх хобі, яке переходить просто в саме життя. І
змогли врятувати цих собак, їх вивезли теж далі. І тепер це, знаєте, теж дуже вражає. Ще не закінчили роботу з проливання осередків загорянь в Кельницькій школі, а вже працівники прийшли і почали лагодити те, що можна полагодити. І вони щиро вірять, що їм вдасться зберегти цю кінну школу, відбудувати, точніше, бо руйнація дуже сильна, повторюся, два прицільні ракетні удари і пожежа після цього по пам'ятці архітектури. Я пропоную послухати представника кінного клубу, місцеву владу Дергачівщини, які трошки розкажуть про кінний клуб, про те, чим він жив і на що він останні роки, попри повномасштабне вторгнення, попри війну, був спрямований. Будемо відновлюватись, будемо перемагати, будемо далі жити, так сказати, виховувати дітей, традиції, історії національні. І я сподіваюся, що так воно буде. І ми всі надіємося. Бачите, он ті, які по 70 лет, от і не на кришу лазять. Другий час і сил немає, ноги не згинаються. А зараз треба, Петрович, і лізем. Ми великі вкладали зусилля для того, щоб відновити саме цю кіноспортивну школу, яка була реабілітаційним центром для наших малечів, для наших діточок, які пережили страшні часи війни. Сюди були привезені коні, які пережили окупацію, які пережили страхіття війни. Тиждень тому ворог завдав удару у будівлі медицинських построях, зруйнував свинарник, було прийнято рішення евакуювати звідси наших тварин за допомогою ректора біотехнічного університету, волонтерів та працівників кіноспортивної школи. Тварини були вивезені на безпечну територію. От коротко, чим живе Харків, чим живе регіон в різних таких аспектах. З одного боку, життя в нас дитяче, воно зараз під землею, бо там безпечно. З іншого, місця, де дійсно був розвиток, де була реабілітація, вони, на жаль, отак страждають. Тому безпекова ситуація, вона лишається, на жаль, дуже гострою. І хочу сказати, що тривога в Харкові, в Харківщині, вона триває зараз. Та, Аню, я бачу оце останній репортаж у Дергачі, це орієнтовно десь на північний захід від Харкова, 12-13 кілометрів, ну і відповідно десь 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, де вони відкрили новий фронт окупанти. Ну, я вражений, знаєш, чим? І зворушений, і дуже якось так позитивно налаштований, тому що мета ворога цими ударами по цивільній інфраструктурі, це, звісно, хаос, налякати, і аби в нашому випадку мешканці Харкова виїздили, тікали, боялися. Зараз все, що ти продемонструвала, це якась паралельна реальність, так? Наскільки наші українці вміють паралельно співіснувати з тим терором і далі останній дзвоник, далі посміхатися, далі займатися якимись бодальними справами, і вкотре це переконує, що обстріли тривають, звісно ж, треба зважати на повітряну тривогу, але це от руйнує повністю всю російську пропаганду і ПСО, що там хаос, ще щось, і ці кадри демонструють, що нічого не можна зламати і нічого не може завадити тому, щоб українці далі розвивалися і розвивали себе. І, звісно, наші оборонці нищили ворога. Аню, я тобі дуже дякую, будь обережна, тому що ти завжди в гарячих точках в Харкові, там всюди гарячі точки, ми з тобою говорили, тому що логіки немає обстрілу. Ще раз тобі дякую, бережи себе. Спасибі. Нагадаю, з нами була Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова. Що ж, хочу вам нагадати, друзі, що ми також ведемо і онлайн-трансляцію на YouTube-ресурсі 24-го каналу, і активно спілкуємося і дивимося з нашими глядачами. І от протягом цього ефіру багато запитань про те, а де ж наші ракети, де наші безпілотники. Так, відкрити мапу на нафтопереробних заводів Російської Федерації на північ від України. З початку року, скільки було влучань, там наші безпілотники. Якщо ви маєте собі уявлення, що летить один безпілотник і влучає, то ні. Досягається ціль завдяки кількості і якості. Тобто летить не один, не два, не 10 безпілотників, і частина з них долітає. Тобто от де наші всі безпілотники. От по чому ми б'ємо. А стосовно ракет, про які ви запитуєте, де наші ракети за 30 років незалежності, вони є. І вчора наші Збройні Сили України продемонстрували, що ці ракети є. І поки наші союзники думають, а чи дозволяти нам бити, чи не дозволяти їхньою зброєю по території Російської Федерації, вчора, можна сказати, вже офіційно є повідомлення про те, що наша модернізована ракета «Нептун» наша влучила по території Російської Федерації. Я вам зараз скажу про порт «Кавказ». Є наслідки удару по цьому порту. Там було таких от два резервуари нафтопереробні, де зберігали своє паливо Російська Федерація-агресор. Ось ви бачите, обведені вони колами, кругом, і відповідно бачимо зміни. Є влучання, прекрасні влучання, і загалом ми розуміємо, що відстань до порту «Кавказ», а це трішки північніше від Керченського мосту,
місто. От зовсім трішечки. От ще трошки південніше і може бути влучання в Керченський міст. Про доцільність влучання ракетами окрема тема по Керченському мосту. Але от вам наші ракети, от вони долітають і от вони б'ють. Модернізовані в умовах, коли вся Україна повністю обстрілюється, зауважте, прострілюється. Якщо ми і хочемо щось виробляти, то це треба все приховувати під землю. Це не є тобто, що от ми вирішили виробляти і давайте розгорнемо велике виробництво. Ні, треба враховувати всі ризики, треба враховувати те, що Російська Федерація обстрілює нашу територію. Ну, більше будемо зараз говорити про Нептун, про те, що відбувається на півдні і наскільки от це є, можна сказати, дебют нашої ракети. З нами на зв'язку вже має бути речник Сил оборони Півдня Дмитро Плотинчук. Намагаємося з ним зв'язатися. Ну, от далі про ракету «Нептун» і про те, що це дебют. От, власне, саме завдяки таким розробкам нам вдається ліквідовувати об'єкти, як в порту Кавказ. Більше того, з порту Кавказ довелося ворогу вивезти свої всі ці залишки човнів, які вони мали. Ну, а ви бачите, зараз горить, а знаєте, що це горить? А це горить трішки західніше, якщо східніше порухатися від порту Кавказ. Там є населений пункт, який називається Тюмрюк, якщо я не помиляюсь. І там були цистерни з паливом, і їх вже немає, тому що це було потужне влучання напередодні. Також хочу вам сказати, що Служба безпеки України, джерела, вірніше, в Службі безпеки України, повідомили наступне, що з'ясовується, вчора про це не говорили, але було також влучання і сухопутний перетин з тимчасово окупованого Криму в напрямку до Херсонської області. Я кажу вам про населений пункт Армянськ, і що відомо? Що в Армянську ворог тримав свій радіолокаційний комплекс, радіолокаційну систему, «Небо-М». Було «Небо-М», не стало «Небо-М». Тому що наші безпілотні літальні апарати влучили по цій РЛС-ці. Ця РЛС-ка, до речі, призначена для того, аби визначати цілі, не габаритні, в тому числі навіть якісь маленькі цілі, передавати, звісно ж, установкам ППО російським, які би мали би це збивати. Але тепер немає чим передавати, тому що РЛС-очку цю от ліквідували. Нагадаю вам, кілька днів тому також подібний комплекс «Небо-М» був ліквідований і в Луганській області. Тобто, наші сили оборони комплексно працюють і по радіолокаційним станціям, простою мовою, ті системи, які бачать, що відбувається в повітрі. І згодом передають ці дані, мали би передавати повітряним силам окупантів, і тоді вони застосовують свої комплекси. Але ми знаємо, що і в Джанкої ми влучали, і на мисі Тарханкут, також це тимчасово окупований Крим, влучали в їхні системи комплекси С-300, С-400. С-400 взагалі експортний варіант, називається «Тріумф», і розповідали в Міноборони Російської Федерації, що такого в світі немає, що вони збивають все, що летить, а все, що не летить, теж вони збивають. Ну, бачимо, вони збивають, звісно, але своїми ж таки комплексами. Кажу, що вже є з нами на зв'язку Дмитро Плотинчук, речник Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. От напередодні я говорив про Південь, про мис, про порт Кавказ і влучання ракетою «Нептун». От, пане Дмитре, чи ми можемо казати про те офіційно, що от є в нас, нарешті в Україні, за 33 роки далекобійна зброя? Ну, справа в тому, що про це можна не говорити, про це... В принципі, чудово можна побачити в новинах про результат. І так само ви бачите, що ви щойно розповідали про системи, які не мають аналогів в мірі. Така сама ситуація склалася і на паромній переправі в Керчі. Там вони познайомилися з ракетами, яким взагалі вже більше 30 років технологічно. І новітні розробки Росвоєнпрома, аналоговнітне, в чергове показали, що насправді російський ВПК, звісно, великий, звісно, він не останній в світі щодо продажів, але тим не менш в реальних бойових умовах відрізняється його технічні характеристики від заявлених. Але, Дмитре, якщо ми говоримо про наслідки цих ударів, чи ми можемо казати, що Чорноморський флот Російської Федерації в західних частині Криму так повністю нейтралізований, чи все ж таки вони намагаються виводити якісь ракетоносії в цьому напрямку? В західній частині Чорного моря вони нейтралізовані вже досить давно. Вони залишаються у своїх
офіційних портах, офіційно визнаних у східній частині Чорного моря. І в першу чергу, звісно, це Новоросійськ, там є військово-морська база. І так, ви бачите, що вони обрали тактику застосування лише підводних носіїв крилатих ракет. Сьогодні вночі вони два з них застосували. Це ми підтверджуємо, 8 ракет вони випустили. І це п'яте підтвердження застосування носіїв крилатих ракет з середини осені минулого року. І останні три атаки саме підводні човни здійснили. Тому, в принципі, так можна фіксувати от таку тактику, обрану росіянами. Підводний човен, звісно, це складніше набагато ціль, ніж надводний корабель. І вони це теж розуміють, саме тому їх і застосовують. Пане Дмитрий, а, до речі, про дислокацію Чорноморського флоту Російської Федерації. От в західній частині немає, тримають біля Новоросійське і вже рухаючись південно-східніше там до Грузії, вони там якісь порти розповідали, що ну вони, як завжди, обманюють. Вони то тікають, забирають свій флот, але розповідають, що відкривають новий потужний порт. Мене питання, чи змінює це щось для України і для обстрілів по Україні? Зміна дислокації Чорноморського флоту, тобто, що їх немає там біля Севастополя, а вже біля Новоросійськ? Фактично мало що змінює, збільшується трохи час на реагування під час застосування тих самих калібрів. Порт, про який ви кажете, це, мабуть, порт Абхазія Чанчірі. Він носії не приймає, це взагалі досить маленька гавань, фактично вона використовувалося у 90-ті і так само зараз використовується береговою охороною ФСБ РФ, тому що бойові кораблі більш-менш серйозних класів там просто не зможуть маневрувати вільно, тому що там просто затісно для них. Тому якось на загальний розподіл сил це не впливає. Пане Дмитре, якщо говорити по півдню і тимчасово окупованих територіях, от в специфіку своєї роботи я змушений читати, що ж вони пишуть в своїх зет-пабліках злими язиками і виписують там. За останні два тижні безпрецедентну кількість разів ворог на папері окуповував в Херсонській області населений пункт Кринки і в Запорізькій Роботину. Ми знаємо, там найзапекліші бої ведуться. Що наразі відомо і наскільки це відповідає дійсності? Вчора, до речі, я був в черговий вкид в соціальній мережі TikTok, нібито зі слів українського військовослужбовця щодо ситуації в Роботино. Вона не відповідає дійсності. Ворог не зайняв цей населений пункт, так само, як і Кринки. Вчора була дещо зменшена кількість штурмів з 14 до 5 на Кринки. Вкрай важко там, звісно, нашим морпіхам, але вони продовжують там тримати оборону, враховуючи те, що там не залишилося забудови в принципі, як і населеного пункту. Тим не менш вони там. Що стосується Оріхівського напрямку, да, це Старомайорське, Роботине, ну вони його ротом захоплювали минулого тижня теж кілька разів, але, як ви бачите, похизуватися звідти відповідними відеоматеріалами вони досі не можуть. Хоча періодично намагаються подібні пропагандистські матеріали створювати, закидаючи там маленьку групу прапором на якусь крайню вулицю, де вони, в принципі, і залишаються. Ну, там загалом ситуація, в принципі, вже така стала. Це зайти туди десь на околицю і намагатися закріпитися, померти і так кожної доби. Складно, насправді. І бої там тривають, запеклі. Пане Дмитро, хотів би запитатися вас про те, що використовує ворог і що використовуємо ми, в якому ключі. Тому що всі прекрасно ми вже знаємо про чеську ініціативу Петра Павла, президента, і Петра Фіали, прем'єр-міністра цієї країни, про закупівлю снарядів для артилерії в третіх країнах. Ну і останнє їхнє повідомлення, що з червня місяця ми щомісяця будемо отримувати 50-100 тисяч снарядів різного калібру. До чого я це веду? От сьогодні 1 червня, я розумію, що не потрібно прив'язуватися чітко до початку червня, але все ж таки, контрбатарейна боротьба, лівий, правий берег, чи ми продовжуємо мати перевагу, і чи ми маємо перевагу в ударах артилерією, і чи
яка зараз логіка дій і потужність дій ворога саме авіацію? Я в першу чергу кажу про керовані авіабомби. Ну, ми бачимо, що ворог їх застосовує постійно. І, відповідно, так само з нашого боку є застосування. І це стосується контрбатарейної боротьби і застосування авіації, звісно. Якщо говорити про угрупування військ Дніпр, це Тіплінський, так, який ними керує, воно, якщо я не помиляюся, є найпотужнішим угрупуванням взагалі у цій повномасштабній війні. Чи збільшиться їхня чисельність? Так, пропав на зв'язок з Дмитром Полтинчуком. Ну, розуміємо, телефонний режим, не є комфортні умови. Але, ну, загалом ми дізналися від Дмитра Полтинчука всю суть, що відбувається на півдні. Знову ж таки, повторюсь про те, що населений пункт Роботино Запорізької області і населений пункт Кринки Херсонської області, це буквально на узбережжі Лівого берега, не є під ворогом. Попри те, що ви не бачили в пабліках, що там пишуть, ІПСО, воно є ІПСО російське, воно справді потужне. Але окрему мову хотів би сказати вам про TikTok і про те, що Дмитро Полтинчук згадував, що в TikTok дуже сильно росіяни розганяють дезінформацію. Аби ви розуміли, а саме платформа TikTok одна з найпотужніших є, яку росіяни використовують. Тобто там найбільше вони концентрують ці брехливі інформації. Записи псевдополонених або ж полонених, яких змушують казати неправдиві речі. Відповідно, показують відео, де вони беруть ледь не до Києва все. Тобто, от що-що, а TikTok треба найкраще фільтрувати. Чому так? Тому що ми розуміємо, що віковий діапазон TikTok є нижчим, ніж інші платформи. Ну, і ми прекрасно розуміємо, що чим ніяких претензій, там дискримінації за віком, але чим нижчий вік в споживача, він менше аналізує, менше має досвіду і менше розуміє, що це може бути насправді, і може легше повестись на цю дезінформацію. Тому особливо будьте обережними з використанням TikTok і, власне, з будь-якими записами, що відбувається на фронті. Що ж, на цьому я зроблю коротеньку паузу. Вже в наступній годині детальніше розповім про те, хто дозволяє нам бити по території Російської Федерації, але потім продумує, чому і хто на це впливає. Не перемикайтесь.